Російські окупанти від початку повномасштабного вторгнення в Україну не тільки вбивають, але й беруть в полон. І мова не тільки про військових, але й цивільних. Нерідко це жінки, серед яких вагітні, а часом поранені. За словами українок, яким пощастило врятуватись, місця, де їх утримували, можна назвати хіба що пеклом. Більше про рашистські застінки в нашому сюжеті. Доби в російському полоні Олену Бубну та ще трьох чоловіків російські загарбники затримали на проукраїнському мітингу у Каховці. Всіх в окремих машинах вивезли і кинули у підвал. За словами Олени, вдома її чекало двоє маленьких дітей. Проте загарбники не дозволили зв'язатися з родиною. У підвалі рашисти на допитах намагалися з'ясувати, хто був організатором мітингів. Я стала у шоці, я розгубилась, я не розуміла, що мені робити. В цей час підбіг до мене військовий. На мені був пов'язаний український прапор. Він мені сказав, щоб я зняла тряпку. Я йому відповіла, що це не тряпка, а наш прапор. Він сказав, ну буде тобі прапор, в'яжіть. Мені поставили умову, щоб я поспілкувалася з російськими журналістами. Тоді мене випустять. Після інтерв'ю журналіста мене відпустили. Після полону Олена не наважувалася покинути Каховку, бо вважала, що рашисти внесли її прізвище до так званого стоп-листа. І тому її затримають на будь-якому російському блокпосту. Проте майже через 3 місяці все ж дісталася з родиною до Запоріжжя. Того, що ми поїхали по навігатору, і він нас повів через, як вони сказали, наші об'їзні путі. Коли ми приїхали у Васильівку на блокпост, нас почали запитувати, хто здав нам їхні об'їзні путі. І кажуть, ви там машини розстріляні бачили? Ми кажемо, так. Да. Він каже, а як вас там не розстріляли? Я кажу, а я откуда знаю? Він каже, ну зараз поїдете в комендатуру і будете там розказувати, чому вас там не розстріляли і хто вам здав наші путі окольні. Ми почали там, да, приїхала ще жінка, яка живе неподалік від Васильівки. Вона часто їздить до Запоріжжя через ці блокпости. Вона підійшла, почала з ними домовлятися, щоб вони пропустили, і вони сказали, добре, пропустимо. Співкоординаторка медійної ініціативи «За права людини» Ольга Решетилова розповіла, що строки утримання жінок у полоні різняться. Одних тримають впродовж місяців, інших можуть звільнити за декілька тижнів. Олену Бубну тримали у підвалі 3 доби. Ця історія, яку сьогодні розповіла Олена Бубнова, вона дуже показова в тому, що жінкам нічого не пояснюють, їх просто утримують, їм погрожують сім'єю, дітьми, розправою над близькими і, власне, абсолютно без ніяких особливих умов. Хоча ці особливі умови утримання згідно з гендерними потребами, так, вони прописані і в Женевських конвенціях, і в різних нормативно-правових актах. Ми намагаємося по своїх каналах розшукувати інформацію про зниклих людей. Це дуже рідко, насправді, кажу чесно, це вдається дуже рідко, тому що інформація закрита і шукати її дуже складно, і ті, хто знаходяться на окупованих територіях, звичайно, дуже ризикують, передаючи нам цю інформацію, але іноді нам вдається встановити. Хоча жінок у російських застінках менше, ніж чоловіків, проте умови їх утримання майже однакові, каже ще одна представниця медійної ініціативи – журналістка Марія Климик. Деякі жінки перебувають у камерах разом з чоловіками. Їх катують і вони не отримують їжу, воду та засоби гігієни. Утримували всіх, якщо або в підвалі, або в якихось камерах, і там не було взагалі жодних умов, ні нормального туалету, ні спального місця, тому що жінок отримували більше, ніж наскільки була розрахована камера. Медичні допомоги не надавалось, годували теж дуже жахливо, незалежно від того, чи це було на території України, чи це було СІЗО в російських. Наприклад, жінок, які були в Оленівській колонії, їх тримали тільки в камері і взагалі не дозволили виходити. В російських СІЗО на прогулянку, якщо виводили, то це виглядало буквально. Їх вивели з камери, вони постояли стіною обличчям до стіни, камеру перевірили і їх знову запустили. За підрахунками медійної ініціативи «За права людини», через процедуру обміну полоненими з 24 лютого звільнено щонайменше 39 жінок. Проте у полоні ще залишаються сотні українок. Світлана Звонок, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».